ранку усім, хто прокидається разом із нами в ефірі «Файного ранку новини». В 11-й годині відбудеться репрезентація соціального проєкту «Пошук дітей» у приміщенні Головного управління Нацполіції в області. Сервіс працює на базі СМС-повідомлень і допомагає правоохоронним органам України використовувати можливості мобільної мережі одного із операторів України для оперативного сповіщення в разі зникнення дітей. Зазначу, 22 серпня мобільний оператор сповістив через СМС усіх абонентів про запуск сервісу «Пошук дітей», який активують автоматично і безкоштовно. Повідомлення одержуватимуть абоненти, які перебувають поруч із місцем зникнення дитини в радіусі від 1 до 3 кілометрів. Це можуть бути як жителі міста, так і інших регіонів. Цей соціальний проєкт працює в Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Харківській, Полтавській, Львівській і Київській областях. До кінця року ініціатива запрацює в усіх областях України, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Сьогодні у Тернополі відбудуться урочисті заходи з нагоди Дня ракетних військ і артилерії, а також Дня інженерних військ Збройних сил України. Святкування розпочнеться об 11-й годині, під час нього відбудеться нагородження військовослужбовців, опісля – святковий концерт, повідомив пресофіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. У Тернопільській окремій артилерійській бригаді відбудуться урочистості, які будуть включати привітання особового складу, нагородження бійців. Також прибудуть до нас артисти, заслужений артист України Андрій Підбужний. Цілий цікавий нас концертом програму. Таким чином сподіваємося, що особовий склад, в якій змірі відпочине від виконання службових обов'язків, а також отримують задоволення від професійного свята. Сьогодні о 19-й годині в арт-галереї «Бункер Мус» у Тернополі відбудеться відкриття білої виставки. Про це нам повідомила арт-директор галереї Анна Золотнюк. За її словами, репрезентуватимуть близько 20 картин художниць Анастасії Кулік і Дарії Текуч. Авторки білої виставки – це Настя Кулік з Вінниці та Дарія Текуч з Києва. Говорить, що це експозиція, яка розповідає про те, що відбувається, коли зустрічаються ніби протилежності з одною лише метою – пошук світла і любові в собі. Усі роботи цієї експозиції про пошук світла в собі та навколо, вони спробували означити це світло, яке усвідомлюється стихі на контрасті тінню. Тож, я думаю, що саме тому ця виставка і біла, що в ній йдеться про світло. Якщо говорити детальніше про наших художниць, які зараз презентують виставку, то вони вперше будуть у Тернополі, принаймні вони вперше виставлятимуться у бункері МУС. Настя Кулік – це людина ранкового сонця, природи та світла. Так вона про себе говорить, її цікавить іконопис, графіка, станкова графіка, асамбляж і варіанти їхнього поєднання. Далі, що у роботах досліджує саме світло, святості, місце людини у світі, взаємозв'язки усього з усім, і головне для неї – це зробити момент радості. Дарія Текуч характеризує себе як людину міста, архітектури та сутінок. Її цікавить творчість в усіх проявах. Вона шукає єдиний стан чистоти, в якому створюється щось справжнє та істина. Вхід на виставку вільний, триватиме експозиція до 23 листопада. Завтра у Козовій Тернопільського району відбудеться акція «Листопадовий зрив». Її організували до 100-ї річниці повстання, яке відбулося в ніч із 31 жовтня на 1 листопада 1918 року з метою встановлення влади української держави. Такий захід на Тернопільщині організовують 12-й рік поспіль. Триватиме він 2 дні. Цього року прийдуть нас з Києва, з Франківщини. В програмі заходу передбачена велика 5-годинна тернова гра для містечком, для всіх учасників. Ця гра є з елементами історичної стилізації, де перетворює всіх учасників на українців, членів української армії, польської та австрійської. І вони мають між собою змагатися і повинна перемогти Україна. Також в програмі передбачено перегляд фільму «Легіон УГА» 1918-19 роки режисера Тараса Химича. Відбудеться інтелектуальний змаг для учасників. Також запрошуємо історика Святослава Липовецького, який проведе історичний дискус з учасникам про події сторічної давності. Також на всіх бажаючих чекає вечірня пластова ватра.
І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня можливі короткочасні дощі. Вітер південно-східний 5-7 метрів за секунду, вологість повітря 95%, атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, температура повітря вранці коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла і ближче до обідньої пори підніметься до 10-12 градусів з позначкою «плюс». І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться менш ніж за півгодини о 8:00. Побачимось.